Обмін оскарженнями. Офіс генпрокурора подав апеляцію на рішення Печерського райсуду Києва про домашній арешт нардепа від опозиційної платформи «За життя» Віктора Медведчука. Сторона обвинувачення все одно наполягає на взятті під варту із можливістю застави в 300 мільйонів гривень. Водночас адвокати Медведчука теж оскаржили рішення суду. Захист вимагає скасувати призначений запобіжний захід. Нагадаю, політику висунули підозру в держзраді, і минулого тижня суд призначив йому цілодобовий домашній арешт. Медведчук вважає це політичною розправою.